Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас досить незвичний огляд. До нас в сервісний центр приїхало 4 секатори від компанії ARS, якими вже клієнт наш користується багато років. Я вам хочу показати, що з ними відбулося протягом багатьох років експлуатації. Також ми їх розберемо і дефектуємо, подивимося, що з ними потрібно зробити. І в кінці вже покажемо результат нашої роботи. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Бачимо, що цей клієнт обирає, власне, компанію ARS, тобто в нього є, по суті, 3 різні моделі від ARS, і всі вони є з поворотним руків'ям. Тут в нас є 2 однакових секатори, які вже є дуже старі, їм років 7-8 експлуатації. Це є модель ARS CB8R з поворотним руків'ям, ARS VS8R і ARS 8XR. Тобто це більш новіша модель, саме сучасна. В неї вже є сучасний механізм регулювання затяжки осьового вузла. Це ще стара модель, тобто цьому секатору вже десь роки 4. А це от самі старі моделі нашого клієнта. Вони вже в експлуатації знаходяться багато років. Цікаво, що клієнт обирає тільки секатори з поворотним руків'ям. Є думка про те, що секаторами з поворотним руків'ям користуватись незручно, але як ми бачимо на прикладі цього клієнта, зрозуміло, що це клієнт, який працює не сам цим секатором, а його працівники працюють. Але ті люди, які звикають працювати секаторами з поворотним руків'ям, вже до інших секаторів не вертаються. І отут якраз приклад того, що людина спробувала, попрацювала цим секатором, і далі вже добирає більш сучасні, більш нові, але так само з поворотним руків'ям. Секатори ARS характеризуються тим, що вони свої леза покривають різними покриттями, які захищають їх від корозії. І от в даному випадку ці 2 моделі, вони є нікельовані, трошечки такий жовтуватий відтінок мають, і ми бачимо, що тут трошки стертий вже і нікель, тут лезо потемніло. Але тим не менше, за багато років експлуатації бачимо, наскільки секатор є потертим, бачимо, що резинові накладки на ручках просто пооблазили, тобто тут ще залишилась вона, але ми її знімемо і, напевно, що будемо міняти. А на цьому взагалі немає вже резинових накладок. З більш сучасними, більш дорогими хромованими покриттями, ми бачимо тут взагалі жодних слідів корозії немає. От бачимо сліди корозії на осьовому гвинті, де облізло вороніння від тертя. Але на лезі, на контрлезі, тим не менше, покриття залишається цілком стійким. Видно, наскільки цей секатор був інтенсивно експлуатований, тобто це видно по руків'ю, видно по алюмінієвих частинах, по оцій гайці, наскільки вона побита, а лезо і контрлезо залишаються фактично майже в новому стані. З цим секатором аналогічна ситуація. Бачимо, наскільки виглядають зношеними руків'я, а лезо і контрлезо цілком в доброму стані. Тепер поверхнево проведемо дефектовку. Перш за все, як секатор ріже. Це ріже добре. Цей теж ріже цілком непогано. Цей обрізає добре. І цей цілком теж нормально, але трошечки закусує. В усіх них, насправді я вже перевіряв, це є поперечний люфт, тобто усі вони люфтять, деякі сильніше, деякі слабше, але тим не менше, незважаючи на цей люфт, вони продовжують працювати. Видно, що леза добре гострилися, багато гострилися. Ми проведемо переточку всіх цих секаторів. По-різному в цих секаторів працюють замки, тобто якщо цей замок відщолкується нормально при натисканні цього секатора, він працює туго, тобто там вже всередині настільки багато бруду, що замок працює не так, як повинен працювати. Ці працюють абсолютно добре. І от з цього секатора поворотне руків'я вже практично не обертається, тобто очевидно, що його за всі роки експлуатації не розбирали, не змащували, не чистили, і оце поворотне руків'я ледь-ледь ходить. Тобто, напевно, там всередині величезна купа бруду і сміття. Цього секатора загубили гвинт. Тобто, очевидно, ми підберемо аналогічний гвинт від ARS і поставимо його на місце. Тепер розбираємо секатори. Ну що ж, ми бачимо секатори розібрані, і в принципі вони всі в цілком абсолютно нормальному стані. Єдине, що хочу звернути увагу, і ви бачите на крупних планах, що вони просто
абсолютно не обслуговуються. Тобто працівники клієнта користуються цим інструментом руками і ні профілактики, ні чистки, ні змазки абсолютно не проводить. Воно все в такому шарі болота багаторічного, що просто часом жахаєшся від того, як може бути, який інструмент часом попадає до нас. Ну, але тим не менше, жодних проблем я з цим інструментом не бачу, він абсолютно в нормальному стані. Нам його потрібно буде почистити. Відповідно, зараз ми це все збираємо, замочуємо в спеціальному розчині, щоб якісно це все відмити. Потім проведемо заточку лез, змастимо, зберемо секатори, замінимо на одному з них болт, якого тут не вистачає. І цей інструмент ще буде працювати багато років. Отже, пройшов деякий час, секатори повернулися з майстерні. Усі секатори почищені, повністю розібрані були, почищені, настроєні і переточені. Можемо подивитися, як працюють зараз ці секатори. Один, другий. Як бачимо, всі вони без проблем ріжуть папірець. На одному з секаторів, ось цьому ARS CB8R, поміняли гвинт. Тобто тут гвинт був загублений користувачем, нашим клієнтом, і ми поставили новий такий гвинт, і зараз секатор працює абсолютно добре. Ну і подивимося, як секатори обрізають гілки. Тепер на усіх секаторах поворотні ручки рухаються вільно і добре виконана переточка. Ось цей секатор постраждав в своєму житті найбільше. Ми бачимо, в нього лезо зараз вже досить серйозно сточене, але тим не менше тіло леза ще лишається досить багато, він без проблем ще прослужить років 5-10 своєму власнику. Ну і на завершення нагадую, що придбати секатори ARS, а також провести їхнє сервісне обслуговування, при необхідності також придбати змінні деталі до них, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!